все поділитися. Добре, а яка ідея? Робити добре ідею. Ну, війна вимагає швидких рішень і рішень, на які ми не зважувалися упродовж тривалого часу. Вона вимагає брати відповідальність і активізувати боротьбу не тільки на полі бою, але й на культурному та інформаційному фронті. У моїй лінії пам'яті біжать покоління українців, які мріяли про такий момент. Момент, коли не буде чужих символів на нашій землі. Дуже символічно і лелеки над нею. Давайте лелеки. Він же він такий косий. Це зняли фото. Пускай. Вже давай. Ідемо далі. Обережно. Так.